Добрий вечір, 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ студії». Олекса Кіпкало. Далі будемо говорити про таке. Курячі могильники роками труїли природу і людей. Правоохоронці затримали власника гаврилівських курчат. Через суди вилучене майно, борги з зарплати та аліментів почали скорочуватись. Як виконавча служба стимулює до розрахунку? Здолати меланому і витримувати екстремальні полярні умови. Надзвичайна ДНК рослини надихає українських науковців. 200 котелень столиці залишаються без газопостачання через відмову НАК «Нафтогаз» укладати договір з новоствореним «Київтеплоенерго». Через це тисячі будинків стоять без гарячої води і може зірватися підготовка до опалювального періоду. «Нафтогаз», по суті, зробив столицю заручником боргів приватної компанії. Подробиці в Богдана Бур'яненка. Їй лише 7 років, втім вона не працює. На станції теплопостачання Позняки робота зупинилась, немає газу. Найсучасніші в Україні котли чекають палива вже кілька тижнів. І така ситуація на усіх бойлерних міста, які віднедавна обслуговує «Київтеплоенерго». Тому що відсутній у підприємства договір з НАК «Нафтогаз». Ми підготували пакет документів, своєчасно звернулися до НАК «Нафтогаз», але отримали відмову в укладанні угоди на газопостачання доти, доки не буде врегульовано питання боргів. Майже 5 мільярдів гривень боргу залишилось у «Київенерго». У «Нафтогазі» їх автоматично переписують на новостворене «Київтеплоенерго». А даремно, кажуть у КМДА, адже комунальне підприємство – не правонаступник приватної компанії. Тепер місто стало заручником ситуації. Якщо її не вирішити щонайшвидше, наслідки будуть фатальними. 1.08 ми повертаємо ТЕЦ-5-ТЕЦ-6. Якщо у нас не буде вирішено питання з договором на газопостачання, ми просто будемо мати техногенні наслідки. Електроенергії з зовнішнього кільця не вистачає місту Києву для того, щоб нормально функціонувати. І зупинка ТЕЦ неприпустима. Аби місто не занурилось у пітьму, у КМДА пропонують укласти договір на газопостачання і паралельно розбиратися з боргом «Київенерго». І вже почала працювати робоча група. Паралельно у столиці готуються до майбутнього опалювального сезону. Традиційно першим пунктом – випробування тепломереж. На сьогодні працює ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і завод енергії снабжають порядка 60% міста гарячою водою. Остальні сіті у нас знаходяться в гідроіспитанні. Порядка 30% сітей, практично всі котельні, ми провели вже гідроіспитання, і у нас залишилось до кінця місяця, ми закінчуємо цю роботу. Далі почнуть випробувати мережі від електростанцій, і тоді 60% міста, відповідно до графіків, не зможуть прийняти теплий душ. Утім, доти, сподівається у КМДА, газ котельням дадуть, щоб не залишати без гарячої води ціле місто. Богдан Гебрененко, Олег Мартинюк, телеканал «Київ». Тепер до подій на передовій. Двоє українських військових отримали поранення протягом сьогоднішньої доби. Російські найманці 17 разів обстріляли позиції об'єднаних сил, повідомляють у штабі. Вогнева активність припала на луганський напрямок. Окупанти застосовували по наших опорних пунктах гранатомети, БМП та великокаліберні міномети. Також працювали ворожі снайпери. Януковича неодноразово хотіли ліквідувати та навіть спалити живцем. Про замахи на життя екс-президента втікача сьогодні в Оболонському суді розповів його колишній охоронець Володимир Павленко. За його словами, під час подій у лютому 2014-го кортеж Януковича обстріляли дорогою до Межигір'я, а потім хотіли ліквідувати у Харкові. Більше розповість Вадим Ярошенко. Оточення Януковича у лютому 2014-го постійно отримувало інформацію, що його життю загрожує небезпека. За словами колишнього охоронця президента-втікача, 21 лютого кортеж Януковича обстріляли дорогою до Межигір'я. Планували захопити і саму резиденцію. Для цього десь планувалося стягнути порядку 10 тисяч чоловік. Була інформація, що серед них були вооружені бойовики. За словами свідка, ліквідувати Януковича планували і у Харкові під час регіонального з'їзду. Підготували для цього аж два варіанти. Якщо благодаря діям охорони президент буде спасений, при виводі президента і посадці кортеж планувалося либо на виході другої групи, опять же, применяє вогнестрільне оружие, його вбити, либо вже при виїзді кортежа забросати його коктейлями Молотова і заживо жити.
А ще екс-охоронець Януковича заявив, що у лютому 2014-го тодішня опозиція начебто планувала вчинити теракт проти людей на Майдані. Хотіли привезти бензовоз, підірвати його та звинуватити у цьому владу. Однак називати прізвище інформаторів Павленко відмовився. Чому не були названі фамілії лиц, слышавших о подготовке штабом оппозиции терактов, да только потому, что люди были, по сути, внедрены в данный штаб. Эти люди находятся на сегодняшний день на территории Украины, они проходят службу в органах, в том числе в органах службы безопасности Украины. Чи візьме суд свідчення Павленка без прізвищ до уваги, невідомо. Однак за приховування інформації свідка може чекати кримінальна відповідальність. Вадим Ярошенко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Правоохоронці відпустили підозрюваного у жорстокому поводженні з тваринами Олексія Святогора. За словами начальника Шевченківського управління поліції Германа Приступи, у відділку йому повідомили про підозру, проте без дозволу слідчого судді не мають права затримувати. У понеділок о 12-й годині Шевченківський райсуд обиратиме йому запобіжний захід. Одіозного дог-хантера затримали сьогодні у Києві зоозахисники, напередодні його оголосили в розшук. Живодера звинувачують у знищенні сотень собак. Цим він сам неодноразово хизувався у соцмережах. Власника гаврилівських курчат, екс-депутата від партії регіонів Євгена Сігала затримали за результатом 14 санкціонованих судом обшуків. Його підприємство організувало пташиний могильник у Гаврилівці та довколишніх селах Київщини, який роками отруював довкілля гнилою курятиною. Наш журналіст Юрій Орловський бив на сполох ще у травні, і нарешті правоохоронні органи таки накрили недобросовісного курячого барона. За словами гаврилівчан, Євген Сігал не раз вихвалявся, що відкупиться від поліції мішком доларів і далі закопуватиме гнилу курятину, де заманеться. Проте полісмени інакшої думки. Через організацію незаконного пташиного могильника бізнесмена затримали. Проведеними заходами були встановлені безпосередні організатори протиправної діяльності. Це власники даного підприємства та один із керівників структурного підрозділу. Працівники поліції спільно з Генеральною прокуратурою затримали їх в порядку статті 208 і вже цим фігурантам повідомлено про підозру. Бізнесмен задля економії не утилізував відходи, а наймав трактористів заривати їх у землі подалі від підприємства. Ну, звісно, адже так дешевше. А дещо взагалі скидали у водойми. Ми вже розповідали про цю екологічну катастрофу менше місяця тому, але нагадаємо ще раз. Увечері вікно не можна відкрити. Діти зараз, от якщо взяти статистику, по Гавриловці, по Синяку, по Червоному, по Раківці, то діти хворіють практично щодня. Вони викинули ці десь тонн 200 м'яса, викинули під відкритим небом. Птахи порозносили це м'ясо, ці шматки стегон, того, все туловища трупів порозносили по всьому лісі. Здавалося, на скарги місцевих ніхто не реагує. А от і ні, виявилось, правоохоронці весь цей час розслідували справу і як доказ продемонстрували розшифровки телефонних розмов між працівниками птахофабрики. Цинізм на записі шокує. Там не таке воніще. Треба грузити. Грузим, так? Да? Так, да, хай нюхають, сволота. Це точно. Є й доказ того, що злочин намагалися приховати, коли поліція взялась за справу. Далі – запис розмови між одним із власників холдингу та працівником птахофабрики. Відно чи не відно? Там ніфіга не видно, якщо там все нормально було зроблено. Якщо йому тільки не скажуть, не сказали, де, і не почнуть копати. Ну, їдь туди, посмотри, сразу. Я зараз їду туди. На території одного з могильників під час рейду викопали кілька тонн напіврозкладених курячих решток, а екологи взяли проби ґрунту для експертизи, адже крім людей, постраждали й землі. Вони рахують, що так можна поводитись, хоча ці залишки відносяться до розряду небезпечних. Таким шляхом вони роблять рекультивацію, використовуються господарські землі не за призначенням. За даними Генпрокуратури, унаслідок цих порушень довкіллю завдано збитків на понад 250 мільйонів гривень. Затриманим уже повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. А найближчим часом їм оберуть запобіжні заходи. Юрій Орловський, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ». Величезні суми боргів кияни з заробітних плат та аліментів потроху почали зменшуватися. На злісних неплатників знайшлися важелі тиску в оновленої державної виконавчої служби, яка з лютого розгорнула свою активну діяльність. У боржників тепер забирають майно і продають його на електронних торгах. Діставши з далеких полиць давні боргові справи, виконавча служба засукала рукави.
В столичних органах ДВС створено 40 мобільних груп з ліквідації заборгованості по аліментам. Виїзди мобільної групи почали з 20 лютого 2018 року. За цей час державними виконавцями відвідано майже 1300 адресів, 1300 виїздів створено, і кожен з них несе позитивний результат. Результат не забарився. За 4 місяці назбирали боргів майже стільки, як за цілий минулий рік – понад 9 мільйонів гривень. Тепер на кожного боржника обов'язково заводять виконавче провадження, інколи й не одне, і за рішенням судів стягують кошти. Цей процес, звісно, не швидкий, та потроху людям повертають те, що їм належить за законом. У мене довіреність, дочка мені написала, на стою часто не буває. Вона подала на аліменти. Они разошлись, но муж уехал в другую страну, и Света подала в суд. И теперь, значит, благодаря этому новому закону, получили 14,5 тисяч. Повертати вдається не тільки аліменти, а й зарплатні. Чи не найтяжчий випадок такої заборгованості на «Укртелефільми»? Вже 3 роки державне підприємство намагаються реорганізувати і приєднати до суспільного мовника. Відтоді працівники не отримують зарплат. Разом з податками їм завинили близько 14 мільйонів. Вирішили, скажімо так, на шляху до суспільного мовника всіх людей потеряти, всі заборгованості. Потерять. Виконавча служба знайшла можливості і частково почали погашати по відкритим виконавчим провадженням людям заборгованість. Тим часом Мін'юст іде далі. Подав до Верховної Ради законопроекти про посилення відповідальності за несплату аліментів. Буде автоматичний арешт активів боржника, його рахунків, і з них будуть одразу списуватися борги, навіть без його відома. Ключове нововведення – це те, що буде своєрідна пеня на борги по аліментах. Якщо борг більше 1 року, це плюс 20%. Понад 2 роки – плюс 30%. Понад 3 роки і більше – це 50%. Та поки депутати не поспішають їх розглядати. Можливо, тому що посадовців це теж стосуватиметься. Бо законопроект передбачає, що претендент на високу державну службу надаватиме документи про відсутність боргів із аліментів. А чиновник, який їх має, позбудеться своєї посади. Софія Сидорчак, Микита Морозов, телеканал «Київ». Зміни у системі субсидій, запроваджені після завершення опалювального сезону, направлені на протидію зловживанням споживачів і на посилення адресності допомоги тим, хто її насправді потребує. Про це сказав прем'єр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у Верховній Раді. Зокрема, тепер субсидію не призначатимуть, якщо у власності сім'ї є автомобіль, якому менше 5 років. Окрім того, доходи від здачі в оренду квартири також тепер треба вказувати у деклараціях. Не дадуть субсидію тим, хто має квартиру площею понад 120 метрів. Чи будинок більше 200 квадратів. А ще людям працездатного віку, які претендують на субсидію, але не реєструються як безробітні, бо насправді працюють без оформлення в Україні або за кордоном, органи соцзахисту автоматом рахуватимуть дохід у 3 прожиткові мінімуми. Мова йде про те, щоб посилити адресність самих програм підтримки субсидій і підтримки українських громадян. І жодним чином це не є щось, якісь намагання когось кудись там скоротити. Просто треба зробити так, щоб той, хто не має можливості заплатити, за нього заплатить персональна держава. А той, хто має можливість, він має платити. Бо ми маємо багато випадків зловживань, коли в людей є і доходи, і нормальне майно, і вони закуповують щось там на величезні суми, і тут же мають субсидію. Ну це просто несправедливо. Рослинний супергерой та чемпіон виживання в суворих умовах науковці Інституту молекулярної біології генетики НАН України представили унікальний проєкт антарктичного щучника. Він належить до родини злакових, а найближчий його родич – овес. Цю рослину науковці вже давно привозять з собою з полярних експедицій. За їхніми словами, щучник перспективний для пошуку речовин, необхідних для боротьби проти меланоми. Адже рослина не боїться ультрафіолетового випромінювання. А також, впевнені науковці, щучник допоможе вивчити адаптацію організму до екстремальних умов. В лабораторії інституту досліджують, за рахунок чого рослина може виживати в таких умовах, щоб у майбутньому перенести ці властивості до культурних рослин. Ну і для цього ми створили банк ДНК або банк генів різних форм рослин. Може слугувати модельним об'єктом для вивчення механізмів адаптації до стресових чинників,
як вихідний матеріал для створення сортів культурних рослин, стійких до низьких температур. Це індикатор зміни клімату, тому постійно за ним там слідкуємо в тому регіоні. Да? А друге, ми відбираємо певну кількість щучника для експериментальної обробки, для того, щоб мати насіння, тому що ми постійно розширюємо колекцію наших оцих форм, оцих от генотипів, тому що кожна насінина – це унікальний генотип. Завтра Хрещатик від вулиці Богдана Хмельницького до Прорізної перетвориться на майданчик святкування Дня медпрацівника. Там пройде флешмоб «Медики за здоровий спосіб життя». Спочатку обіцяють зібратися на великий забіг. Окрім цього, біля будівлі КМДА з 9 до 18 години встановлять намети, в яких кияни зможуть пройти елементарні обстеження, виміряти цукор у крові та артеріальний тиск, перевірити родимки, зважитись та отримати консультації лікарів. Цьогоріч у Києві вперше запровадили перевірку професійних знань директорів шкіл, з якими планується перекладання трудових контрактів. Оцінюють педагогів у три етапи. Перше – опитування батьків школярів, далі – складання тестів самими директорами і останній – публічна презентація плану розвитку школи. Як пройшов другий етап перевірки освітян – сюжет Аліни Матвійчук. Це освітня агенція Києва. Тут в онлайн-режимі стежить за тестуванням майже 80 директорів шкіл. Ті директори, з якими були укладені контракти, які завершили свій термін роботи за контрактом, проходять тестування, аби ми могли визначити, чи можемо з цими людьми подовжувати контракти і чи мають вони професійні всі необхідні знання і навички для того, щоб продовжувати роботу. Усі 120 запитань тестів раніше оприлюднили на сайті Департаменту освіти. А тепер система довільно обирає 35 із них. Щойно людина на комп'ютері відповіла, результат одразу ж фіксується, позначаються помилки і миттєво підраховуються бали. Можемо бачити відповідь, чи збігається її відповідь з ключем відповіді, чи не збігається. Відразу ж накладається відповідь на результат. Все дуже швидко. Другий етап тестування пройшли усі директори. А ось перше опитування батьків школярів виявили певні проблеми. Серед іншого оцінювали харчування, підручники та актуальні проблеми закладу. Відсутність комунікації, відсутність партнерських відносин у школах між батьками, між керівниками, між вчителями. Основним, я вважаю, це зміна формату батьківських зборів. Бо той формат, який у нас склався традиційно, да, після там роботи збираються батьки, вчителі, це відбувається дійство 2-3 години, такого вже не має бути. Останній етап випробування директорів пройде 12 червня. Керівники презентуватимуть план розвитку школи. І лише за результатами усіх трьох перевірок комісія вирішить, чи продовжувати із ними контракт. Аліна Матвійчук, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск о 23-й, а далі Євгенія Золотоверха про спорт. Не перемикайте. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Бразилець Чече офіційно став гравцем київського «Динамо». Перейшов центральний півзахисник з «Палмейреса». Напередодні гравець прибув зі своїм агентом до Києва і пройшов медичний огляд і підписав контракт з «Динамо». За інформацією ЗМІ, угода розрахована на 5 років, а вартість його – 4,8 мільйони євро. Після підписання контракту бразилець сказав, що це новий виклик в його кар'єрі. Він напрочуд вмотивований. І, звісно, мета – завойовувати титули. Ну а Кайоде вже не орендований, а офіційний гравець «Шахтаря». Гірники сьогодні повідомили, що викупили трансфер форварда у «Манчестер Сіті» і підписали 5-річний контракт. Нігерієць протягом другої частини сезону провів за «Шахтар» 8 матчів і відзначився 3 голами. А от жіноча збірна України з фехтування на шаблях розпочала останній тренувальний збір перед чемпіонатом Європи, який вже наступної суботи стартує у сербському місті Нові Сад. Розпочали цей збір із загальної фізичної підготовки. Великих навантажень на ньому не буде, адже спортсменок вже підводять до змагань. Головне – відпрацювали на тренувальному зборі в Туреччині. Найбільші медальні надії у Сербії традиційно пов'язані з олімпійською чемпіонкою з фехтування Ольгою Харлан. Вона стабільно завойовує нагороди. Так, минулими вихідними їй зовсім трошки не вистачило для перемоги у фіналі етапу Кубка світу в Тунісі проти француженки Манон Брюне. Утім, не однією Ольгою склад в українок іменитий. Чемпіонка
та призерки Олімпійських ігор Ольга Жовнєр, Аліна Комащук, Олена Вороніна і призерка молодіжного чемпіонату Європи Юлія Бакастова. Команда, вона как бы, була сильна, так вона і залишається сильною, але, к сожалению, поки вона не може себе проявити після Олімпійських ігор. Один раз всього в призи попали в Орляне, да, но команда, я же говорю, это Оля, Алина, Лена Воронина, они уже вернулись после травм, то есть силы у них есть, осталось эти силы, скажем, показать, проявить себя на дорожке. Это даже тяжелее соревнование, чем чемпионат мира, особенно для тех, кто в рейтинге, в топ-рейтинге, да, я, как я, например, то мы на мире не фехтуем предварительные соревнования, да, например, а на Европе мы фехтуем. Ну, то есть, считайте, что раз в год фехтую предварительные соревнования и на таких важных соревнованиях, потому что на Европу приезжают там первые составы, которые будут ехать на мир. А от національна чоловіча збірна України з баскетболу розпочала підготовку до чергових матчів відбірного турніру Чемпіонату світу. 29 червня українці зіграють у гостях з турками, а 1 липня у Києві приймуть збірну Латвії. На зборах у Пущі Водиці ще немає усіх, кого викликав Євген Мурзін. Так капітан команди В'ячеслав Кравцов попросив кілька днів відпочинку після важкого сезону в Туреччині. Пух Джетер приєднається до збірної на спарингах в Ізраїлі 17 червня. Крім того, українці зіграють контрольний поєдинок зі збірною Чехії, також у гостях. Через травми в таборі команди відсутні Фесенко, Корнієнко, Отверченко. Натомість є два новачки – Бєліков і Марченко. Поки що українці – лідери відбірної групи «Бі», і зараз вони ретельно вивчають суперників. Ті очки, які будуть у групі, вони будуть учитуватися при дальнейшому розподіленні, тому кожна перемога дуже важлива, кожна гра важлива. Радикальних змінень не буде. Головне – зібрати всіх в хорошій формі, без травм. От основне – і добре підготуватися. А ось збірна України з баскетболу 3x3 тим часом вже стартувала на чемпіонаті світу в Манілі. Першого дня підопічні Олега Юшкіна провели два матчі. Перемогли Нігерію та поступилися Латвії. Наразі українці посідають третє місце в своїй групі, а для того, щоб пробитися у чвертьфінал, потрібно бути вдвічі. Завтра у хлопців вихідний, а ось вже в неділю відбудуться зустрічі проти Хорватії та Йорданії. Ну і саме з баскетболом 3x3 сьогодні ближче знайомили журналістів. Таким чином Національний олімпійський комітет привітав представників ЗМІ з професійним святом. Адже краще розумієш вид спорту, коли і сам можеш спробувати. Тож у такій напівформальній обстановці в екс-парку провели екскурсію, потім офіційно привітали і вже легендарні особистості баскетболу в Україні та майбутні учасники юнацьких олімпійських ігор у Буенос-Айресі показали майстер-клас. До слова, це вперше. Україну представлятимуть і хлопчача, і дівоча збірні на іграх серед спортсменів від 14 до 18 років. І Україна стала однією з 7 країн, хто зміг делегувати одразу 2 збірні. Послом нашої команди в Аргентині буде легкоатлетка Юлія Левченко, яка також баскетболу повчилася. В свое время с нами ездил Александр Усик, который сейчас является просто примером для многих спортсменов, не только боксеров. Поэтому для меня это большая ответственность, большая честь. Но когда мне предложили попробовать себя в этой новой роли, мне сначала было очень страшно, но я все-таки взяла на себя эту ответственность. Чи буде популярен той чи інший спортсмен? Чи буде популярен той чи інший вид спорту? Також це залежить від вашої професії. Тому що ви доносите до людей, до громади і досягнення, і інтерес до здорового способу життя. Тому повинні люди бути здорові. І ми дуже вдячні всім вам за вашу роботу, за вашу підтримку. Ну а наразі це все. До зустрічі.